Коротше, зараз на вулиці стоїть мій знайомий, у нього Харлік. В мене є така штука. От, я вирішив зробити йому приємно. Не знаю, встигну чи не встигну до того, як він поїде. А якщо встигну, буде йому така приємна штукенця у подаруночок. А якщо не встигну, ну, значить не буде. Ну що, получився ось такий відтиск і шматочок шкіри. Зараз біжу на вулицю. І подивимось. Поїхав чи ні? Ні, стоїть. Зробимо отак. Ну, точніше, він сидить, а мотоцикл стоїть. Ми йому посуду. Я думаю, він бачив, як я клав. Ну, людина зайнята там. Сидить з кимось, спілкується, так що. Сподіваюсь, йому буде приємно. А вам би було?